Як доїхати до свого будинку? Таке питання хвилює жительку вулиці Грибоєдова. Мукачівка дізналася, що неподалік її будинку міська влада планує встановити каналізаційну насосну станцію, яка повністю перегородить проїзд. Тож ні швидка, ні пожежна доїхати до хати не зможуть. Я вже обійшла всі інстанції, написала в прокуратуру, і це був мій останній шанс на порятунок. Але я бачу, що з цього абсолютно нічого не буде, тому що вони сказали, що це будування КНС, це є державний проєкт, і він не враховує те, що біля нього знаходиться житловий будинок, хоча це не було враховано під час планування. Вони сказали, що вони мені зроблять обхідний шлях, на що я відповіла, що які є гарантії того, що ця КНС витримає перший паводок або не буде якоїсь аварійної ситуації через рік, два і декілька років, на що вони мені сказали, що будуватися вона буде по новішим технологіям, що у нас в місті є декілька таких станцій, аварії ще поки не було. За словами Мукачівки, при плануванні будівництва КНС її інтересів ніхто не враховував. Тим часом станцію, як повідомили, у міськраді розпочнуть будувати вже найближчими днями. Втім, здаватися жінка не збирається. Каже, буде захищати свої права і надалі. І навіть дійде до очільника краю Геннадія Москаля.